Вітаю, дорогі глядачі живого телебачення. Я Андрій Яремчук, керівник проєктів та програм Центру дослідження українсько-польсько-словацького пограниччя Українського католицького університету. І це програма «Історія з історії Української греко-католицької церкви». У минулому нашої церкви є білі плями, які вдається розкрити завдяки нещодавно віднайденим матеріалам. Прикладом такої сторінки є історія життя греко-католицьких громад на Буковині. Про умови юридичного оформлення парафій на Буковині ми довідуємося із збереженого щоденника отця Келестина Костецького і історичного нарису отця Івана Шиха. Після офіційного приєднання Чернівецького та Сучавської земель, тобто Північної і Південної Буковини, до Габсбурзької монархії у травні 1775 року створено адміністративну одиницю – дистрикт Буковина. Проаналізувавши соціально-економічний стан цих теренів, уряд отримав невтішні результати. Відомий громадсько-політичний діяч Степан Смальстоцький у праці «Буковинська Русь» описує їх так – невіжество, забобони, грубі обичаї, неморальність просто розкошували собі на Буковині. Заград палили в 1785 році в Яблуниці, Конятині, Довгопіллю, Відьми. За посуху 1790 року топили їх у Шевівцях і Вербівцях. Загороди мужичі по селах були страшно порозкидувані, одна від другої на милі далеко. Хати нужденні, худоба не знала, що то стайня і чи зима, чи літо. Все перебувало під голим небом. Військова адміністрація дистрикту головним своїм завданням вважала подолання такої руїни. Для підняття економічного, соціального та духовно-культурного рівня життя краю керівник цієї адміністрації за цісарським дозволом запросив із сусідньої Галичини представників різних професій. З огляду на незручність переїзду і зміни місця проживання їм надали певні преференції, зокрема, звільнили від панщини та військової служби. Вихідці з Галичини взялися до праці у різних сферах господарського життя краю. Управління, будівництво, розробка соляних шахт, ковальство, пошиття одягу і взуття, землеробство, бджолярство та інші види і сфери життя. Завданням запрошених поселенців полягало в тому, щоб навчити місцеве населення раціональному господарюванню. І їм це вдалося. Однак переселенці-галичани потребували духовенства греко-католицького обряду. Ця потреба була така відчутна, що 4 квітня 1780 року під час засідання придворної ради у Відні обговорювалося питання про створення греко-католицьких парафій для цих переселенців і місцях їх найбільшого розселення – Сучаві, Чернівцях, Сереті, Садгорі, Вижниці та Кімполунзі. Через цілу низку причин процес створення греко-католицьких парафій у Зеленому краї затягнувся на довгі роки. Проте спільні зусилля вірних і доброчинців таки дали позитивний результат. 29 березня 1811 року Львівська консисторія відрядила на Буковину катедрального проповідника отця Олексія Ступницького. Перед місіонером стояло непросте завдання, адже треба було укласти списки греко-католиків за заселеними пунктами всього краю та підготувати місця для духовних наук. Детально вивчивши релігійні потреби жителів Північної і Південної Буковини, отець Олексій 19 липня 1811 року надіслав до консисторії звіт про виконану роботу. Він зробив висновок, що на Буковині слід створити 3 або 4 парафії. На основі його матеріалів Львівська консисторія наприкінці 1811 року направила до Чернівців капелана отця Стефана Лежогубського. У листі до уряду від 2 січня 1812 року записано, що не мав він ані пенсії, ані потрібних знарядів церковних до відправи богослужень. Згодом йому призначили річну платню в розмірі 500 золотих ринських. Ще 200 золотих надали як компенсацію за поле, якого він не мав. І 120 золотих на платню дякові. Отець Стефан доспостовував у північній частині краю, а південну частину Буковини включили, включно з гірськими селами, довірено отцеві Ступницькому, який уже добре вивчив специфіку місцевості.
Зрештою, 15 квітня 1812 року за підписом цісаря Франца I вийшов декрет, за яким наказано заснувати доспастерські русько-католицькі капеланії і вибудувати каплиці для сього обряду в Чернівцях та Качиці з фондів камеральних. 1 жовтня 1814 року з невідомих причин отця Лежгубського перевели до містечка Гура-Гумори адміністратором у костел, а замість нього призначено парохом і буковинським деканом отця Теодора Лаврецького. У характеристиці цього священника вказано, що він мав відповідні мовні, філософські і теологічні знання, і на Буковині його вміння будуть використані належним чином. Про діяльність цього пастиря відомо від отця Шиха, який наприкінці 19 століття опрацював його щоденник і зробив опис цього важливого джерела. Отож, як відзначає отець Ших, 19 літ працював він, отець Теодор Лаврецький, з рідкою пильністю і посвяченням для добра Руської церкви на Буковині, аж поки не запрацювався буквально до смерті. Утім, місцева окружна адміністрація гальмувала розвиток греко-католицької церкви. Владні кола у Чернівцях ігнорували клопотання про забезпечення державною платнею для греко-католицьких душпастерів. Навіть у містечку Глибока, де вже розпочали будівництво храму за кошти місцевого заможного землевласника Тадея Туркула, влада не призначила священника. Туди довелося перенаправити отця Лежогубського з Гура-Гумори, який змушений був доїжджати на парафію з Чернівців, долаючи шлях у 35 кілометрів. Добиватися своїх віросповідних прав греко-католикам Буковини було складно. Розгляд їх звернень про призначення священника чи створення парафії затягувалися на роки. Львівська консисторія, яка нічого не могла вдіяти в цій ситуації, радила оцю декану Теодору Лаврецькому для задоволення духовно-релігійних потреб вірних скеровувати греко-католиків з буковинських сіл до сусідніх парафій Галичини. На початку 19 століття греко-католики вже були присутні у багатьох місцевостях Буковини. Згідно з даними шематизму Львівської архієпархії 1832 року, буковинський деканат мав майже 20 тисяч вірних. Однак ця цифра не відображала всієї картини, бо тут йдеться тільки про тих греко-католиків, які належали до 5 офіційно діючих на той час парафій в Чернівцях, Сучаві, Погорілівці, Глибоці і Качиці, разом з приписаними до них дочірніми селами. У своїй праці отець Іван Ших подає, що в 1832 році в Зеленому краю проживало більше 46 тисяч греко-католиків. Цей перепис зафіксував також і тих греко-католиків, які жили не на зазначених в шематизмі містах та селах. Отже, наприкінці 18-го, у перші десятиліття 19 століття, по всій Буковині розселилося чимало галицьких русинів українців, які, крім матеріальних благ, потребували своєї рідної церкви. Проаналізувавши потреби цих людей, австрійська влада, хоч і повільно, але почала створювати нові греко-католицькі парафії. Найбільшими центрами життя греко-католицької церкви на північній частині стали Чернівці і Глибока, а у південній – Качика і Сучава. На цьому наразі все. Підписуйтеся на соцмережі «Живого телебачення». До зустрічі в історії з історією Української греко-католицької церкви.